Всі, хто не встиг змінити адресу голосування, можуть зробити це протягом 15 липня у своєму відділі ведення Держреєстру виборців по спрощеній процедурі, говорить начальник відділу Володимир Мавродієв. Не потрібно пред'являти ніяких документів, крім паспорту. Бажання людини, паспорт і, будь ласка, можна змінити місце голосування. Ми сьогодні будемо працювати до 24 години. У зв'язку з тим, що останній день, і дамо можливість всім бажаючим прийняти участь і змінити місце голосування. В останній день змінив місце голосування 22-річний Геннадій Чернищук. Голосуватиме в Южноукраїнську. При собі я мав паспорт, я зайшов, дав паспорт, указав дільницю, на якій я буду проходити в Южноукраїнську, і мені процедура зайняла минути 2-3, і зараз я чекаю, щоб мені видадуть посвідчення. Посвідчення сказали чекати приблизно 20 хвилин. На президентських виборах Геннадій голосував на дільниці в Заводському районі. Каже, аби змінити дільницю, відпрошувався з роботи. Було б, звісно, зручніше зробити це онлайн, але я розумію, що це неможливо при наших технологіях в даний час. Станом на 15 липня на Миколаївщині тимчасовою зміною місця голосування скористались 5842 громадянина. Вказують у заявах закордонні виборчі округи. Таких заяв на території області 12. Йдеться на вебсайті Державного реєстру виборців. Причини – це літо, розумієте, це відпустки, і плани, особисті плани людей. Це така ж процедура зміни місця голосування. Люди просто вказують, там, якщо в Турцію їдуть, наприклад, то вказують, що це консульська служба, ми переміщуємо туди людей. Там вони голосують тільки за одномандатний округ. За даними офіційного вебсайту Державного реєстру виборців, найбільше жителі Миколаївщини переміщуються в межах області, також в Одесу та Київ, найменше в області Західної України та місто Севастополь. Катерина Балеєва, Юлія Кузькова, новини ЮА Миколаїв.